Музикант, поет і гуморист, почесний громадянин із Яслава. Його тут знають і шанують. В районній бібліотеці навіть окремий кабінет творчості Василя Крачука відкрили. Зібрали рукописи і книги. За півстоліття назбиралося 40 книжок, 11 з яких дитячі. А всеукраїнську славу принесли гуморески. Рідкість радість для мужчин. Я скажу тут без шарків. Так думаю не я один, що ми без жінки ніч не варті. Жінок Василь Кравчук шанує, вони його надихають на творчість, найбільше дружина. Це людина великим гумором, і я вночі й день сміюся за ним. Я йому дуже дякую, що він такий. Дарувати іншим щирі посмішки – справа не з легких, але найперше потрібно вміти сміятися з себе, каже гуморист. Якщо людина не посміється сама з себе, якщо вона не, якщо і чужий гумор, то така людина даремно народилась на світ. Без сміху людина порожня. У наш час без гумору ніяк, зізнається Василь Кравчук. Куди не кинь оком, нова тема для гуморесок. Вже у діда, мов гармошка, на обличчі шкіра. Та у нього закохалась молоденька Іра. Під вінець іти готова і цілує в писки. От що значить для кохання київська прописка. От ведь. Тому рідко буває день, коли не напише декілька рядків. За 5 хвилин готовий вірш для обласного телебачення. Телебачення і преса служать нашим інтересам, бо навчають всіх нас жити, щось продати чи купити. А ще чуємо кожен день, крутять нам нових пісень. Ми ж бо шлем бажання всіх, хай звучить частіше сміх, бо в селі і кожним місці є чимало гумористів. О, гумористів. Сміймось, друзі, всі віки, ми ж бо з вами козаки. Отак, це вам. Читали і сміялися над гуморесками Василя Кравчука Юрій Курочка, Дмитро Сорокін і Подільська панорама.